Вітаю вас, шановні, в ефірі меморандум латинською «Те, що варто пам'ятати». Сьогодні будемо говорити про гуманітарну місію української армії на Донбасі. Донбас вже 5 років як тема номер один в Україні, і сьогодні там відбуваються певні події. Втім, про розведення військ, можливо, згадаємо в певному контексті. А мій сьогоднішній співрозмовник, з задоволенням представляю, офіцер військово-цивільного співробітництва, координатор гуманітарних проєктів Об'єднаних сил на Донбасі, від себе добавлю письменник і поет. Борис Котовий, радий бачити пана офіцера. Друзі, вітаю, да. Вітаю рідне місто Дніпро. На жаль, дуже рідко зараз тут буваю. Донбас якось став за ці роки другою батьківщиною. Дуже вдячний за запрошення Владу Войцеховському. Ми тижня зотри домовлялися, але ви весь час були у відрядженнях, ви були, власне, там, на Донбасі. Я хотів запитати, я подивився ваш профіль у Фейсбуці, 1 жовтня ви написали, і так, мені здається, для вас це якась знакова дата, я не все зрозумів, ви якось так зашифрували це у властивій вам творчій манері, але ви написали про те, що от пройшов рік, і минулий рік пройшов, і позаминулий. І от Донбас, це, ви згадали, що це, для вас це таке місто, як петля часу. Да? От, ви що мали на увазі? Ви скільки вже там? Взимку 14-го пішов до військкомату і на Донбасі. Чесно кажучи, очікував, що закінчиться все швидко, швидше, ніж вийшло у житті, але... Це вже 5-й рік, мабуть. Влад, розумієш, кожен день – це ціле життя. І коли на Донбасі цей і день… І не лише своє, очевидно. І не лише… Так, так, дуже, дуже вірно. І коли він проходить, і ти розумієш, що щось в тебе змінилося, ти не такий, що був зранку. Розумієш? Це петля часу… Це якось із підсвідомості, але кожен рік… Той же Донбас, та ж війна, ті ж самі проблеми, та ж сама робота. І ніби ти рухаєшся вперед, але повертаєшся до той точці, з якої пішов. Та точка, точка відриву, звідки пішов. Якось так, підсвідомо, я намагаюся це виразити в якихось своїх творчих там планах і так далі. Але головне – це не те, що ми відчуваємо, не те, що ми... Навіть там думаємо, сумніваємося, щось там якось в нас це перемілюється. Головне те, що ми робимо кожен день. І що... Дискутувати можна багато. Так, да, і розумієте, сьогодні от я постійно себе питаю, коли ми кінцево, остаточно повернемо ці території, що нам зараз не підконтрольні Україні, коли ми повернемо Донбас, коли ми повернемо Крим, коли Україна буде знов такою, як була. Коли це все закінчиться? І знаєте, непереможною військовою ходою під прапорами – ні, ні в коєму разі. Тільки коли ми повернемо свідомість тих людей, що зараз там, повернемо в Україну. Коли в Україні буде краще життя, воно буде чесне. Може і важке, але чесне. Тоді нас ніхто не розділить. Добре. Дякую вам за ці слова. Я одразу зауважу глядачам, що ми не будемо обговорювати розведення військ, яке відбувається, тому що справа військового – виконувати поставлене завдання. Безумовно. І не обговорювати накази. Безумовно. От. На тому стоїть армія. Так. Да. Це армія, синки, так. Да. Борисе, хотів запитати. Я почитав матеріали, якими ви поділились, там понаходив ваше інтерв'ю командування. Гуманітарна місія наших Збройних сил на Донбасі складається з таких 5 стратегій. От я з цього хотів почати, тому що я от буквально на всі 150% зрозумів лише одну. От з неї останню я зачитаю. Заходи забезпечення безпеки мирних мешканців, розмінування територій, виявлення, вилучення та знешкодження боєприпасів, вибухових та інших небезпечних речовин із районів мешкання цивільного населення та інших районів. Зрозуміло, ніхто, крім армії, цього не зробить, тому що розмінування, унебезпечення території, тут це зрозуміло. Повертаємось до першого пункту, ну, умовно кажучи, до першої стратегії. Надання гуманітарної допомоги закладам та мирному населенню Донецької та Луганської областей, в першу чергу, соціально незахищеним людям, хворим, інвалідам, дітям. Питання, власне, мене до всіх цих стратегій. А при чому, до чого тут армія?
є військово-цивільна адміністрація, які мають цим займатися. Армія, ну, це воювати. Ну, зрозуміло, що коли приходять місцеві там, а ви зробили з цього цілу стратегію. Це як? Це навіщо? Це чому? Роз'яснюю. І які у вас ресурси для цього є? Роз'яснюю. Це дуже, дуже цікаве питання, і воно питання нестандартне. Да. Я, до речі, не знаю, чи є у інших армій світу от такий досвід. Тільки хотів сказати, для досвіду інших армій світу це питання нестандартне. Ну, треба трошки відступити назад. Угу. Рік тому почалася операція об'єднаних сил. Завершилася антитерористична операція. Згідно закону про реінтеграцію Донбасу, настав новий період. Настала операція об'єднаних сил, так звана ООС. Угу. Треба розуміти, що ООС, операція об'єднаних сил, відрізняється від антитерористичної операції. Ага. Головна відміна, це, ну, вона в тому, що операція об'єднаних сил – це суто військова операція. Військовим надані дуже широкі повноваження у зоні відповідальності. Ми говоримо про Донецьку та Луганську області. І військові сьогодні відповідають не тільки за стримання збройної агресії на тому фронті, що очевидно, який ми всі бачимо. Ні, вони відповідають ще за ряд інших питань, бо існує інший фронт. Всі знаємо, що це такий термін «гібридна війна». Там науковці пишуть вже книги, якісь наукові труди з цього приводу, теж не дуже характерна речі для досвіду ведення війн світових. І ця війна, чому вона гібридна? Бо є фронт видимий, очевидний, збройний фронт, а є фронт, який не дуже так і побачиш, але він не менш важливий. І цей фронт складається із різних напрямків. Це політична, безумовно, економічна. Це інформаційна складова і навіть культурологічна. Бо розумієте, за яких умов Україна буде Україною, а нація буде нацією. Свята Трійця, рідна мова, рідна віра, рідна культура. Без цього нікуди. А нам вкладають дуже багато зараз. І кожен бачить. Я вам скажу, що сьогодні от стосовно інформаційної та культурологічної складової, до Покровська, майже до Краматорська добиває. Радіохвилі добивають так званих ЛНР, так званих ДНР. Про Останкіна я взагалі нічого не кажу. Ми приїхали якось у 16-му під Авдіївку, взимку, гуманітарна криза, місто обстрілюється, гинуть діти, жінки, там дуже важка ситуація. Ми потім лікували дітей з Авдіївки, лікували, там, це наш проєкт такий, я потім скажу, да, допомога йде, він дуже відомий, перший. Да? І діти були поранені, бо поранені у серці. Вони бачили смерть. Дитина йде за хлібом, а у хлопця на глазах гине чоловік. Його розриває на шматки, розумієте? Він після цього вже ніколи не буде таким, як був раніше. Ми надавали допомогу, успішну допомогу надавали, але досі були серце за дітей, розумієте? Ми трохи відхилилися від теми, але я розумію, що дорослі ми самі відповідаємо за те, що сталося. Наша байдужість, да, невігластво. Десь щось ми там, моя хата з краю, я нічого не знаю. А це вилилось у війну. Я казав хтось там з великих полководців, я зараз, може, не пригадаю, але ворог приходить туди, куди не дійшов вчитель. Та священник. Mm-hmm. Тобто ми самі десь щось серйозно опустили, і до нас прийшла війна, як випробування. Я вважаю, що кожного українця ця війна випробує, навіть якщо він не пішов на фронт, навіть якщо він там не приймав участь у яких бойових діях. У серці випробування це. Як ти відносишся? Чи закриваєш глаза, коли повз тебе приходить військовий? Чи закриваєш, там, переключаєш, коли щось бачиш на те по телебаченню? Mm-hmm. Чи рвешся і щось робиш, що можеш для цього. Розумієте? Це дуже велике випробування. Я не хочу дуже великих таких висказувань, але кожного з нас сьогодні випробують. Як каже Дмитро Поворотний, отче, вітаємо. Знаємо. У кожного свій фронт. Так, розумієте? Тобто, і ми, стосовно інформаційної війни, ми приїхали у Ласточкіно. Це дуже, ну, транспорт не ходить, все обстрілюється, воронки. Я з Женєю Романовим був, наш мій добрий друг,
начальник прес-служби був ОК «Схід», разом ми поїхали, завжди супроводжував нас, поробно все, всі тяготи, ну, так от розділяли. І там виходить мужик, ми кажемо, що вам потрібно? Ну, дядько, що вам привезти? Може там консерви, вода, якийсь, якийсь одяг? Хлопці, каже, газет привезіть мені. Бо це Останкіна задолбала, каже, газет, а якщо б телебачення наше, взагалі було б краще. На сьогодні, на жаль, дуже багато робиться в цьому напрямку, це можна так бачити вільним оком, але ну, їдеш під Покровськом, а там тобі розказують. Mm-hmm. Розказують, і навіть не завжди можна зрозуміти, що ти включив не наше радіо, що наша волна якась там. Розумієте? Музика, потім тобі раз, народна міліція ЛНР доповідає, ти розумієш, що це не та, да, не та волна. Ну, тобто, привіт Мінстецю. Тут великий, да. Тобто ми сьогодні звідки пішли наші гуманітарні ініціативи? От, вони вочевидь пішли, бо ми бачили, що нам треба протистояти у свідомості людей. Нам треба виграти війну у свідомості мирних мешканців, у свідомості тих людей, що під обстрілами. Діти, які ходять в школу, і вони не знають, чи повернуться ці діти сьогодні. Там сотні, тисячі дітей залишилися. Миронівські, Світлодарська, Авдіївка, Мар'їнка. Вони ходять в школу. Обстріл, вони не ходять в школу. Розумієте? Це велика драма. У нас зростає нове покоління дітей, дітей війни. Вони ще пишуть погано і читають, але вже знають, який б'є міномет, чи далеко, чи близько. Розумієте? Це велика драма. І сьогодні ми, може, це і не бачимо. Але це міна такого, як це, не швидкого дійства, розумієте? Я читав у вас, ви написали там хлопчик якийсь, я не знаю, очевидно, ваш знайомий якийсь, давній вже. Ось для цієї дитини пройшов ще один рік. Крапка, рік війни. Дуже важливе уточнення. Багато хто просто не розуміє. От тут те, що відбувається там за 150-200 кілометрів. От. І армія поклала на себе невластиву для власне армії гуманітарну місію. Да? Ну, давайте поговоримо. Вже не будемо повертатись до цих стратегій, щоб я цих таких казенних речей не зачитував, тому що це ж все ж таки мова офіційних документів. От скажіть, будь ласка, перший аспект гуманітарна допомога. От це починаючи від консервів, я не знаю, туалетного папіру, тих же газет, харчів, одягу. Це що? Якщо взяти перші роки війни. Низький уклін усім, хто допомагав, волонтерам та усім, хто допомагає зараз, ми вистояли, бо піднявся весь народ. Це безумовно. Навіть не хочеться якось обговорювати по-іншому. А зараз допомога теж потрібна. Угу. Тому наші проекти так і називаються. Допомога там, допомога йде, допомога схід. Ключове слово допомога, бо так, працюють військово-цивільні адміністрації. Працюють місцева влада, але завжди десь треба допомогти. І саме військові бачать, де треба допомагати. І саме нам вдалося збудувати таку систему підтримки, де допомога не формалізована, де немає узгоджень, де немає якихось папірів, обміну документу обороту і таке інше. Ми робимо швидко і швидко. І сьогодні гуманітарна допомога надходить саме цільова, бо дуже важливо надавати те, що потрібно. Ми сконцентрувалися в першу чергу на медичних закладах лінії зіткнення. Так. Це наша основна лінія роботи, це проєкт «Допомога Схід». Я скажу, що цей проєкт був заснований за ініціативи і безпосередньої участі генерал-лейтенанта Сергія Наєва, який був на той період командувачем Об'єднаних сил. Буквально з перших днів ми почали працювати в цьому напрямку. Потім, ну, зараз ви вийшли, він зараз Сергій Іванович, заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України. Він один з напрямків, який він керує, опікує, це гуманітарна діяльність військових на Донбасі. До речі, цей проєкт нещодавно схвалив продовження цього проєкту головнокомандувач Збройних сил України, генерал-лейтенант Руслан Борисович Хомчак. Він сьогодні підтримує цей проєкт також. Я скажу, ну теж у нас така жива розмова, так? Гуманітарна діяльність військових дозволила дуже у короткий термін поміняти погляди місцевого населення. Якщо нас подають як якихось там
я не знаю, свирепий, не хочу, да, я не хочу ці слова казати, да, які там лунають, але подають в дуже негарному, якісь жидобандерівці, хтось там, я не знаю, так, так і сказав. То люди бачать, що ми намагаємося допомогти. Я бачив ситуацію, коли під обстрілом, ну, мирних мешканців не було, але машина з десантниками бойова зупиняється, вискакують хлопці, хватають цуценя, в машину їдуть далі. Бо там, ну, бігла собака така вдоль дороги, мила. Тобто наша, ну, душа чогось потребує, особливо в умовах війни. І коли ми бачимо, що треба десь допомагати, це не поодинокі випадки, це вже система. То ми допомагаємо. І ми розуміємо, як саме треба допомагати. Якщо стосовно проєкту «Допомога Схід», то це не тільки у цьому році надійшло більш ніж 20 тонн гуманітарної допомоги на суму більш ніж вже 8 мільйонів гривень. Це з якимись фондами ви співпрацюєте? Я розкажу, так. Так. У нас, ну, вийшло все дуже добре саме тому, що ми не формалізували ситуацію. Ці проєкти, вони об'єднують військово-цивільні адміністрації, благодійні фонди, транспортні організації, просто патріотично настроєних, ну, налаштованих людей. Проєкт «Допомога Схід» ми реалізували завдяки допомозі Французької асоціації «Міжнародна та благодійна допомога Франції Україна», керівник гуманітарного проєкту там Діана Дольс, наша землячка. Mm-hmm. У Франції дуже багато зараз допомагає Україні. Але у Франції допомога є, її ж треба довести сюди. Правильно. На Донбас доправити це дуже важке питання. Тут на допомогу прийшов Леонід Костюченко. Це ж наш земляк. Це теж наш земляк. Він президент Асоціації міжнародних автомобільних перевізників України, яка входить в систему міжнародних. Таку. І він надає нам транспорт, який із Франції, там зараз з Німеччини, доставляє на Донбас цю допомогу. Просто ось якась бізнес-структура отак от працює, так? Просто допомога. Це навіть громадська структура, вона не політична, не бізнес-структура. Це асоціація, яка об'єднує перевізників України, скажімо так. І нам допомагають в особі цієї асоціації усі перевізники в Україні. Надають транспорт, це досить багато коштів, ну, звісно, це велика робота, але ми демонструємо сьогодні, ми ні копійки не беремо з держбюджету, ми ні копійки не беремо якихось грантів, розумієте? Ми демонструємо, що українці вміють об'єднуватися, а коли ми об'єднані, нас реально не перемогти, ми великі справи можемо робити, розумієте? Тобто в нас, я вже не рахував ці автопоїзди, які надходили, от тільки зараз два зайшло в Краматорськ, сьогодні весь день працювали. Там є певна процедура розмитнення, нам допомагає неполітичний фонд, бо дуже багато папірової роботи, фонд «Проєкт Варнави», Володимир Любовецький. Нам вдалося пригорнути увагу, по-перше, до проблем, які сьогодні ще існують, по-друге, показати, що ми можемо вирішувати цю проблему. Гуманітарка не йде просто так. Попередньо вивчаються потреби конкретного медичного закладу. Це Мар'їнська центральна районна лікарня, це там Світлодарська лікарня. У нас більш ніж 28 закладів, які знаходяться на лінії зіткнення. Ну, якщо щодо Мар'їнки, ну, це лікарня в Красногорівці, але вона так і зветься, Мар'їнська. Там, ну, міномет добиває менше кілометра до позиції, розумієте? І вивчаються потреби. Тому згідно цих потреб. Вивчаються потреби. От я людина не військова. Можливо, зараз скажу якусь дилетантську річ, ви дуже не смійтеся. От я командир підрозділу там на місці. Да? У мене є вищестоящий безпосередній командир. У того свій командир. І тут приїжджає Борис Кутовий з гуманітарною допомогою, з якимись там людьми, тому що, очевидно, що ж не сам. Хто такий, що такий, я можу йому допомогти, можу не допомогти, для цього наказ віддається. Як працює цей логотип? До речі, Влад, да, я думав, що подарувати тобі, я подарую такий логотип, цивільне військове співробітництво, прийми, будь ласка. Ну, дякую. Наступного разу щось таке, да, на пам'ять. Я скажу, з початком війни дуже швидко відреагувало керівництво Збройних сил України і був створений пілотний проєкт, так званий, цивільне військове співробітництво. Він був настільки успішний, що потім цей проєкт інтегрувався вже в основне тіло Збройних сил, в основну структуру. Сьогодні є ціле управління
військово-цивільного співробітництва, очолює полковник Олексій Ноздрачов. Головна задача – це саме сприяння цивільному населенню в зоні зіткнення. По-перше, ну, ми взяли аналог армії стан НАТО, там є такі структури, але діють вони по-іншому, бо там зовсім інше фінансування, зовсім інший підход. Так, там деякі речі вирішуються значно простіше. Сьогодні нам потрібно залучати до наших гуманітарних програм структури адміністрацій державних, якісь благодійні фонди, якісь, можливо, інші знаходити ресурси, щоб вирішити проблему. Але, як показала практика, це досить успішно можна робити. Тому в зоні операції об'єднаних сил існує ціла система центрів цивільно-військового співробітництва. Сьогодні у кожному підрозділі, у кожній бригаді є офіцер цивільно-військового співробітництва. Бригада вийшла, закріпилися хлопці, а сімік, так, ну, просторіччі кажуть, вже поїхав спілкуватися. Що потрібно? Це ось. Так, так, це офіцер з таким шевроном, який я зараз Влад подарував тобі. Дуже. Тобто на сьогодні система працює. Вона була пілотна, сьогодні вона вже працює на постійній основі. Все наработано. Реально, ми навчилися допомагати цивільному населенню. Розумієте? Але є напрямки, які ще треба освоювати, де треба вдосконалювати роботу. Тому саме там і виникають такі проекти. Ну, я казав вже, ключове слово «допомога йде». Тобто ми вивчили ситуацію за допомогою наших партнерів, за допомогою Діани Довж, за допомогою офіцерів, які, бо там є пряма переписка, ми отримуємо інформацію, передаємо її во Францію, там її аналізують, кажуть, що це можливо, це там трошки по-іншому треба зробити. Це жива робота. Тобто більш ніж 28 закладів, неодноразово медичних закладів, отримали нашу допомогу. Це заклади, які майже під обстрілами, або заклади, які обслуговують населення, надають медичну допомогу саме з зони зіткнення. Там, наприклад, Краматорський пологовий будинок, ну там із Авдіївки, із Мар'їнки приїжджають, так, везуть. Ну, допомагаємо вже третього разу, наступного тижня там знову будемо. Тобто це цільова допомога, це вже не на розберіться там, кому потрібно, а ми працюємо планово, системно. І ця робота почалася з перших днів проведення операції об'єднаних сил. В наші проєкти увійшли напрацювання, найкраще напрацювання за усі роки війни. Розумієте, по взаємодії, по наданню допомоги мирним мешканцям Донбасу. Питання. От, власне, ми з цього і починали. Ви. Як реагують місцеві, ну, не секрет, що там в 2014 році виходили і танки зупиняти, да, і так далі. Не секрет, що там в тому ж нашому Дніпрі можна і в супермаркеті, і в транспорті, ну, таке почути, що, ну, перше бажання, морду хочеться бити. От, але стримуєшся, починаєш розмовляти, щось доводити, ну, якось так. От наскільки такі речі працюють? Ви знову ж таки почали з того, що для того, щоб перемогти, в першу чергу потрібно, щоб місцеве населення стало українським, відчуло себе українським. Да? Працює, відчувається? Безумовно, аналіз результатів нашої роботи, аналіз наслідків роботи, саме гуманітарної, дозволяє безперечно заявляти, що у дуже короткий термін змінюється свідомість людей, коли вони бачать, що українці допомагають друг другу, що ми не кидаємо своїх у біді, не залишаємо своїх у біді, що ми можемо не тільки стримувати ворога на зовнішньому фронті, але й вирішувати якісь проблеми у другому ешелоні. Угу. Розумієте? Скільки є прикладів, коли військові медики надавали допомогу цивільним. Там десятки життів було врятовано. В нас є дуже великий, дуже такий відомий, дуже корисний, дуже близький до серця проєкт «Допомога йде». Ми його започаткували за підтримки голови нашої обласної ради Дніпропетровської Гліба Пригунова. Ми знайшли кошти з бюджету області, які були направлені, спрямовані до лікарні, обласної дитячої лікарні на Космічній.
І ми врятували життя дітей. Більш ніж 114 дітей було прооперовано, проліковано. Операції на серці, операції урологічного профілю, дуже важкі операції були, розумієте? Операції по виправленню кісток. Це ми знаходили цих дітей в зоні зіткнення, в населених пунктах, де немає лікарень, де порозбігалися лікарі, пороз'їжджалися, де у людей просто немає грошей, щоб доїхати до того ж Краматорська або Северодонецька. Розумієте? Ми цих дітей доправляли до Дніпра, потім підключилася Запорізька область. І я не буду боятися сказати, ми врятували життя дітям. Більш ніж 114 дітей було приліковано. І це дуже різноманітна допомога. Дякувати. Гліб Пригонов, на мій погляд, патріот. Він так нас підтримав тоді, що хотілося жити і щось робити далі. Розумієте? Саме головне, що ми, військові, коли щось робимо на гуманітарному напрямку, ми не підмінюємо роботу тих, хто повинен працювати. Військово-цивільні адміністрації, державні адміністрації, лікарні. Ми допомагаємо, ми знаходимо нішу і цю нішу відпрацьовуємо ефективно. Дивився ваші фото, там майже кожне друге фото з дітьми. І ви пишете про те, що діти зараз там, ще не вміючи, або починаючи навчатись там читати, писати, рахувати, але вони вже краще розрізняють там калібри, якими обстрілюють. Можна дуже часто почути, що ми втрачаємо цих дітей, знову ж таки, якщо говорити, що ми виховуємо громадянина України. Да? От як ваше відчуття, що це за діти? Там. Хто з них виросте? Влад, я скажу чесно, діти Донбасу – це і моя біль, і моя любов. Це відчуваю. Що б не робив, я якось завжди це відчуваю. Розумієте? Щоб я не робив, там дуже різноманітні завдання доводиться вирішувати, але діти, вони завжди діти. Я скажу, що, може, вони навіть будуть кращими, чеснішими після тих труднощів, що вони пережили, ніж ті діти, які не знали жахів війни. Мені чомусь так це здається. У нас є унікальний проєкт, який ми теж заснували за підтримки командування Об'єднаних сил, за підтримки генерала Наєва особисто. Цей, для мене це особиста постать. І в армії, і в історії України, бо ця людина перша, хто почав підтримувати, ефективно підтримувати, приймати участь у проєктах гуманітарних. І це вже знайшло певний відклик і у суспільстві. Керівництво Збройних сил сьогодні нас підтримує, вже сказав Руслан Борисович Хамчак, генерал-лейтенант, начальник Генерального штабу, головнокомандувач Збройних сил. Він особисто підтримує гуманітарні ініціативи військових на Донбасі. Тобто, нам дуже багато вдалося саме завдяки людяності керівництва, розумієте, вищого військового керівництва. Стосовно дітей, проєкт «Артперемир'я» в нас існує. «Артперемир'я». Ми його так назвали разом з Максимом Добролюбовим, це режисер Національного театру оперети в Києві. Мій особистий друг і дуже гарна людина, дуже талановита людина. Він приймав участь в розробці цього проєкту. І так вийшло, що більш ніж 12 містечок Донбаса, міста, поселків, більш ніж 7 тисяч дітей вже бачили чудові вистави наших митців. Найкращі вистави. Останнього разу приїжджав до нас театр Чернігівський «Ляльок». Така інтерактивна композиція була. Ангелик, що загубив зірку, він отримав перше місце, першу премію національного театрального конкурсу «Гра». Тобто найкраще приїжджають сьогодні митці до дітей Донбасу. І нам вдається... Армія привозить театр. Вони їдуть до нас за нашим запрошенням, під нашу опіку, якщо можна сказати, під нашу гарантію безпеки, під наше супроводження. З маленьких містечок, розумієте, сотні дітей залишаються, тисячі дітей сьогодні залишаються безпосередньо біля лінії фронту, в населених пунктах. Скажемо, Світлодарськ, скажемо, Мар'їнка. З різних куточків звозять там
10, 20, 50 дітей, нас підтримує, безумовно, державні адміністрації місцеві. Вони нам надають допомогу. Ми збираємо в залі не менш 500 дітей кожного разу на кожну виставу. Тобто за тиждень спектаклів це 3 тисячі дітей у нас бувають. Розумієте? І я бачу їхні очі, вони чисті та світлі. Я вірю в майбутнє України, бо саме діти, які сьогодні зростають, які проходять через труднощі, вони будуть цінувати якісь здобутки, розумієте? На шляху до перемоги, на шляху до самостійності. Тобто у нас це дуже великий проєкт, ми продовжуємо цю роботу, ми продовжуємо спілкуватися з дітьми. Знаєте, в моєму серці ще дуже близький проєкт, теж ми його починали із головою облради нашої Дніпропетровської Глібом Пригоновим, потім приєдналося Запоріжжя. Називається він «Подаруй дитині Донбаса книжку української мови». Суть цього проєкту в чому? Ми звернулися з проханням до дітей Дніпропетровщини та трохи пізніше Запорізької області, щоб кожна дитина принесла в школу книжку, якусь книжку, не обов'язково там нову чи дуже там, яка багато коштує, якусь книжку, може улюблену. Але цю книжку дитина повинна знати, що це книжка для такого ж хлопчика чи там дівчинки, яка на Донбасі, там, де війна. Розумієте, ми зробили такий місток, місток дружби, таку веселку дружби зробили між дітьми тут, у небезпеці, і хлопчиками і дівчатками, що мешкають на Донбасі. Це об'єднання. Нас дуже, дуже багато привідів, щоб розділитися. Нас намагаються штучно розділяти по різним напрямкам. Я не хочу на цьому зупинятися. Саме тому, що коли українці об'єднуються, вони не переможні. І от такий місток ми перекинули між дітьми Дніпропетровщини, між дітьми Запорізького краю, з дітьми Донеччини, Луганщини. Ну, це дуже, дуже нормально. Я бачив, розумієте, там працюють бібліотеки, там працюють вони. Я думав, це вже пішло колись там у небуття. Ні, інтернет дуже слабий. Інформаційний простір перекритий там хто зна чим. І не завжди туди добивають навіть хвилі. Так? І діти збираються в бібліотеках, вони там десь щось грають, вони беруть книжки читати. Я дуже був схвильований цим. Саме зараз от ми плануємо велику передачу книг на Донеччину, на Луганщину, разом з видавництвом нашим Дніпровським «Артпрес», разом з іншими, хто нам допомагає. Тобто ми запланували велику програму по передачі книжок до бібліотек Донбасу. Розумієте? Бо саме із серця виростає українець. Не з економіки, не з великих грошей. Ми багато бачили, до чого це проводить, так? Коли грошей багато, серце мовчить. Тому українець проростає з серця. Любов до України проростає з серця. А це, як я казав, Свята Трійця – наша мова, наша культура, наша віра. Розумієте? Що там за історія була, що ви в соляних шахтах оперу співали? Це супер. Це ми разом з Максимом Добролюбовим в рамках проєкту запланували. Соляні шахти – це дуже цікаве місце. До речі, я раніше думав, що Донбас, ну, терикони шахти, терикони шахти. Та ні, там стільки перлин справжніх. І ось шахти Солидару – це одна з перлин Донбасу. Майже 300 метрів, 288. Прекрасні, чисті соляні зали. Знаєте, як там Володар, як це було, Колець, да? Заходиш, бачиш ці зали. І з'явилася така от мрія зробити там оперу. І цю мрію ми здійснили. Назвали її «Опера Перемоги», «Опера Вікторія». Бо приїхали співаки оперні найкращі з майже з усіх театрів оперних України. Опять єдність України, розумієте? Грав чудовий симфонічний оркестр Луганської філармонії. Ми всі об'єдналися, об'єдналися адміністрація, об'єдналися військові. Ми отримали підтримку від наших друзів. І ми зробили чудовий концерт, на який приїхали хлопці з передової. Майже от тільки з бою. Да, тільки-тільки. Там ще були такі, ну, пом'ята форма. Пом'ята – це був пиксель. Там десь брудні чоботи. Але вони приїхали, ми це змогли зробити. Це було феєрично. Ви знаєте, ми тоді продемонстрували єдність Донбасу, єдність
всієї України заради подолання труднощів на нашому шляху, заради перемоги над цими труднощами. Тому і назвали «Опера перемоги». Я вважаю, що вона війшла в історію, мені пощастило з моменту задуму координувати цей проєкт, він вийшов, і це наше життя, пам'ять на все життя. Як ви вчиняєте у таких випадках, а я впевнений, що такі випадки бувають, коли ви привозите гуманітарну допомогу, щось роздаєте, допомогу беруть, але в спину плюють, або різні слова починають говорити? Ну, сьогодні, я вам скажу, цього вже немає, бо немає. Я навіть не кажу стосовно настрою суспільства, бо суспільство вже якось, знаєте, як вино витримується, воно там витрималось. Вже кожен розібрався із своїми пріоритетами. Є пункти пропуску. Кому не подобається Україна, той може йти. Куди він прийде, я не знаю. Але на практиці, в реальному житті більше приходить. Більше приходить і залишається в Україні. Розумієте, це я не буду приводити статистику, я її зараз просто не знаю. А я знаю фактично, знаєте, як там от бачиш це кожен день, спілкуєшся з людьми, дуже багато повертається. І навіть у таких містах, як там Краматорськ, Великих, Бахмут, інших, там дуже багато тих, хто перші роки був там, а потім повернувся. Повернувся до України. Це те, про що я казав. Треба повернути це у свідомості, а потім буде фактичне повернення. А коли повернуться люди, і території будуть наші. Там не треба буде щось фатальне таке вирішувати. Ось. Тому я давно цього не бачив, чесно вам скажу. І не бачив ще в тому, що допомогу передаємо цільову саме тому, кому вона потрібна. Якщо це інвалідні возики, то ми передаємо конкретно інвалідно. Ну, інваліду. Якщо це якесь медичне обладнання, то ми передаємо його там у фельдшерський пункт чи у медзаклад. А коли людина це чекає, ну як вона буде крутити там фігури з трьох пальців? Ніяк. Свідомість змінюється. Ставлення до військових змінюється і змінилося. Бо там зараз порядок, розумієте? Перші роки війни було всяке, я не хочу на цьому зупинятися. Про це багато пишуть, були різні ситуації. Але сьогодні там, де військові, там порядок. Військовий сьогодні зірець порядку. Заборонено вживання алкогольних напоїв. Це суворо дуже дотримується, бо в бою це не допоможе, розумієте? Реально сьогодні військові, я скажу навіть на прикладі, раніше їдеш на джипі так по дорозі, всі машини кидаються, військовий джип, коли йде, всі машини в різні сторони пропускають. Сьогодні їдеш, тебе навіть не пропустять. Ну їдеш, да. Звикли. Звикли, нормально, там треба, якщо ти робишся, ну, кудись там помігаєш, посигналиш, щось помашиш, тоді пропустять. А так це вже нормально, вони знають, що військові це порядок, вони знають, що військові допоможуть, якщо буде потрібно. Вони знають, що там, де військові, там стабільність. Я правильно розумію, що армія зараз є там, можливо, основним носієм або комунікаційним каналом, який доносить до місцевого населення, ну, якісь, в тому числі, і ціннісні речі. Ну, я маю на увазі не лише матеріальні, але ідеологічні, тому що якщо там засилля там російського радіо, російського телебачення або ДНРівського, ЛНРівського, наші сигнали не завжди туди добувають, засобів масової інформації, газет бракує, і тоді виходить, що армія взяла на себе місію, ну от, не лише гуманітарно-матеріальну, да, а гуманітарно-ідеологічну. Це дуже важливий момент, і я скажу, що так воно і є. Так воно і є. Це не досить, може, характерно для армії, бо головна задача – це фронт, це відсіч видимої збройної агресії, яка вочевидь. Розумієте? Я ж основна контроль робота, території. Да? От, так. Воювати. Але саме сьогодні унікальність самих гуманітарних проєктів в тому, що дійсно ми змінюємо свідомість, що ми передаємо якусь інформацію. Ми доставляємо газети, доставляємо інші інформаційні носії. Ми доставляємо книжки дітям. Ми збираємо дітей, коли дитина повертається. Я скажу, до речі, що от на наших акціях проєкту «Арт перемір'я» кожна дитина уходить з подарунком.
кожен отримує якийсь солодкий подарунок від військових, розумієте? Вона приносить його додому. Ну, у мене бабушка, так, і багато років, але вона досі пам'ятає, як німці давали шоколад дітям на окупованих територіях. І вона каже, да, там радянський столовий був, все, там агітація. Вона каже, німці погані, погані, але вони, каже, нам шоколад давали, вони добрі були, вони нас не лякали. Розумієте, як це? Тобто я вважаю, що дуже важливо, коли діти бачать, що захисники України, вони добрі. У мене була дуже, дуже ситуація, вона якось так врізалася в серце. В одному з прифронтових містечок до мене підійшов мальчик після концерту, а я там виступав, сказав, там, ми українські військові, ми вас захищаємо, якщо вас там хтось буде ображати до нас, нам підходити, ми до... Ну, така була розмова. Він підійшов, таке бліде обличчя в нього, він каже, але ж, щоб нас захищати, вам треба вбивати людей, вам треба когось вбити, щоб мене захистити. Чому моє життя таке цінне для вас? Я тоді не знайшовся, що сказати, в мене там сльози в очах, щось йому розказав, ну щось таке сказав, зрозуміли, мабуть. Вже потім я прийшов, написав такого вірша, що ми не вбивати прийшли на Донбас. Я читав цього вірша. Ми прийшли віддавати своє життя. Да, там, я скажу, що спілкування з дітьми, ну дорослі – це дорослі, там все жорстко так. Логічно, скажімо, у дорослому мирі. А діти, вони інколи таке видають, розумієте, що навіть не знаю. Цей мальчик Льоша, він, це Проскавіївка, ми його оперували, в нього там був певний діагноз, потрібно було хірургічне втручання. Але якось ми так потоваришували з ним, він завжди машину просить. Привізі машину красну, от я цього разу буду їхати, привезу якусь машину і ще раз йому. Він вже, ну там діти з вадами розвитку, але ці діти часто щиріші, ніж діти, які там вже вміють рахувати гроші чи щось там, знаєте, як воно. А вони щиріше, і якось я з ним кожен рік зустрічаюся, і для мене це та ж петля часу. Рік точка відрахування. Який ти був рік назад, який ти став сьогодні? Чи ти змінився, чи нічого в тебе не змінюється? Розумієте? Мабуть, така відповідь на ту фразу, що петля часу, що нас життя, наша доля кожного разу повертає на якусь точку, як це, відрахування, да? Таку от точку, де ми зможемо, можливо, це якась зустріч, можливо, це ти у якесь місце повертаєшся, не плануючи цього, але повертаєшся постійно. І в цьому місці ти можеш замислитися, як ти жив, що ти робив, як ти будеш жити далі. Мабуть, така відповідь на петлю часу. Влада, я зразу з них знайшовся, так от кажу. Є якісь цей населений, от Мар'їнка для вас це от хтось, там, не знаю, Авдіївка це от ще хтось. От є така прив'язка до, ну, до якоїсь людини, от, яка запам'яталась, до якої хочеться повертатись, про яку думаєш, коли ти не там. Я скажу чесно, такий ритм життя, що дуже часто ти себе навіть не відчуваєш. Зранку до вечора ти щось робиш, але коли вже бачиш наслідки, ти розумієш, що робив щось добре, корисне. Mm-hmm. Мабуть, для мене це той мальчик Льоша, Проскавіївки. Якось от кожен рік там я туди приходжу, його бачу, він біжить з іншого кінця коридору до мене, обіймає. Ну, а якщо казати до якогось конкретного міста, то це, безумовно, Мар'їнка. Туди теж постійно повертаюся. Там було перше бойове хрещення, коли нас обстрілювали снайпера, так перехресно з нових гвинтівок снайперських. Вони випробували російські, великокаліберні. І якось там до цього місця я прив'язався. Я знаю, що я люблю людей. Людей там я люблю, вони мене знають, теж люблять, підходять на вулицях, навіть часто пізнають. Там кажуть, о, Бориску, то ми вас знаємо. Я ж звідки ж ви знаєте? Так, ми знаємо, да. Ви чули? Бачили, чули, так. Да. Це теж, ну, може, не дуже величатися це гарно, але якось серце на це реагує, розумієте? Тобто для Донбас дійсно для мене це петля часу. Петля часу, бо кожен рік цієї війни дозволяє відчути, ким ти став. Ким був, ким став. Я скажу, що в мене в минулому житті була досить успішна кар'єра. Я
працював в правоохоронних органах, працював успішно, мене багато людей знає по цьому напрямку, що я робив і як я робив. Але ця війна відкрила мене для мене, якщо можна сказати. І то, що я займаюся сьогодні гуманітарними проектами, хтось мені б сказав кілька років тому, там 5, 6, 7, що я буду щось робити, мотатися по Донбасу, не спати там десь, нервувати, але щось робити корисне, я б, може, здивувався б. А сьогодні я розумію, що треба дякувати долі, що таке трапилося в моєму житті, розумієте? І це ми про це казали, це випробування, нас випробує життя, нас випробує ця війна. Ви знаєте, коли приходять випробування до людей, кажуть, що це дуже добре, бо у випробуваннях людина перевіряє себе і потім все буде гарно, все буде на краще. Я вірю, що у цих випробуваннях, які проходить сьогодні наш народ, наша нація, проходить Україна, ми загартуємось, ми випливемось у чистий метал. Розумієте? Як колокол, коли він лунає, то всі чують. І це дуже гарно. Україна буде таким колоколом чистоти, правди, зірцем. І сьогодні не до Європи будуть їхати наші хлопці та дівчата, а з Європи будуть до нас проситися ще. Ну, ось так. Дякую, пане офіцере, просто Борисе. Дуже радий був побачити. Я от слухав вас і пригадував, з 14-го року почав доволі активно спілкуватися з нашими військовими. От. І якщо раніше от був стереотип, що це от військовий, тут вмяти навіть кокарду у нього, і значить він там без, трьох слов не може зв'язати. Я все більше для себе, ну вже давно відкрив і все більше відкриваю, що у нас є, ну наскільки у нас прекрасні наші хлопці, і офіцери, і солдати, і з якими не те, що три слова, з якими можна говорити і про мистецтво, і про літературу, які кількома мовами володіють. От для мене це було відкриття, і я от ця розмова для мене стала от ще продовженням таких от. Ви класні. Дякую вам за це. Дякую, Борисе. От, прощаємось з вами до завтра. З паном Борисом, я думаю, ми ще неодноразово побачимось, тому що є про що говорити. Дуже приємно було почути от про ті речі, що до нас ж як приходять десь і хтось, і починають в першу чергу розповідати, що страшилки. А ще ми ж звикли самі собі ліпити образ ворога, да? І на нас це дуже, ну, це властиве людині. І от саме завдяки і тій роботі, що ви робите, і от тому, що ви сьогодні розповіли, от, з'являється і підкріплюється надія, що ми єдині, що ми не вороги один одному, що ми мову знайдемо. Я не зараз маю на увазі не тих ворогів, які от по ту сторону, а ті, я б сказав, не протиріччя, а дисбаланси в нашому суспільстві, коли ми просто не здатні один одного почути. От саме завдяки такій роботі, яку ведете ви, вуха відкриваються. Побачимось. Дякую. Нас кажуть, не крайній раз. Да. Побачимось. На все добре. Бувайте. Образ ведучого від магазину чоловічого одягу від Іван. Стиль, якість, вражаючий асортимент. Мережа супермаркетів чоловічого одягу від Іван – це вбрання для справжніх чоловіків. Від кежуал до класики, від спортшику до елегантності. Приємні ціни та програми лояльності для кожного. Обирайте свій стиль. Обирайте від Івана.